Цієї п'ятниці чергова порція райського діджей-шоу в клубі «Біоніка» в обличчі саунд-продюсера та діджея Ендрю Рай. Відчуй райську насолоду 21 червня. А у суботу зустрінемося на клубній ярмарці. Тотальний розпродаж популярних напоїв з бару за скандально низькими цінами. Розпалюють ніч столичні купці діджей Діма Герман та Андрій Любімов. П'ятниця та субота. Клуб «Біоніка».